Годинник клубу 18 на календарі середа, 9 вересня, на Апостроф ТВ новини. І їх вам розповім я, Леся Вакулюк. Доброго вечора. І ми починаємо наш випуск. Бойовики так званої ДНР перевірять українські позиції, а саме ту ділянку, яку погрожував обстріляти Пушилін, начебто вона облаштована всупереч перемир'ю. Все відбуватиметься у присутності координатора від ОБСЄ. Доставити на ділянку в Шумах усіх учасників інспекції, а також гарантувати їм безпеку, пообіцяла українська сторона. Про таке йшлося під час позачергового засідання тристоронньої контактної групи. Разом із тим бойовики самі стягують до лінії розмежування заборонену зброю, укріпляють свої позиції і встановлюють мінні загородження. Про це повідомила моніторингова місія ОБСЄ. Напередодні на Луганському напрямку поблизу населеного пункту Весела Гора її спостерігачі помітили три міномети 120-го калібру, а біля Богданівки – дві гаубиці. На Донеччині неподалік Григорівки побачили траншею завдовжки майже 200 метрів, яку викопали бойовики. А засідання Нормандської четвірки, яке заплановане на цю п'ятницю, таки відбудеться. На це сподівається Володимир Зеленський. Про що саме говоритимуть радники, президент поки тримає у секреті. 11 числа буде зустріч. Це вже говорить про те, що буде, я так вірю в це і хочу цього, і ми робимо все для цього, щоб була зустріч після зустрічі радників, лідерів Нормандської четвірки. Це говорить про те, що у нас немає зупинки на шляху до припинення війни, і це говорить про те, що у нас є діалог. Досі не прийшов до тями екс-бранець Кремля, якого напередодні знайшли на вулиці у Києві побитим і без свідомості. Зараз у реанімації. Володимира Балуха підключили до апарату штучної вентиляції легень. Про це у Фейсбуці написала народний депутат Ірина Геращенко. А правоохоронці досі шукають тих, хто на нього напав. Також звертаються до всіх, хто бачив, як били чоловіка, просять надавати будь-яку інформацію, яка може допомогти слідству. Ми встановили весь круг общения господина Балуха, и сейчас эти люди допрашиваются относительно обстоятельств того, что происходило в тот вечер. Полиция устанавливает все факты и всех возможных, пока еще не предъявлены подозрения, кому бы то ни было в этом деле. Перегородили автівкою залізничний переїзд і стріляли у поїзд. На Вінниччині двоє п'яних чоловіків зупинили вантажний потяг. Поки один бігав залізничною колією, інший цілив просто у кабіну машиніста. На вмовляння чергової на переїзді хулігани не реагували, ба більше, свої вправляння зі зброєю знімали на відео і викладали у мережу. Стомившись розважатися, чоловіки вже збиралися їхати, тут їх і схопили правоохоронці. Зброю відібрали і її скерували на експертизу. Тепер чоловікам загрожує до 7 років в'язниці. Вона єдина з усіх білоруських опозиціонерів із Координаційної ради, кого ще не затримали. Втім, невідомі постійно стукають їй у двері. Тож нобелівська лауреатка Світлана Алєксєєвич, яку тепер підозрюють у захопленні влади, задля власної безпеки скликала до себе журналістів. А от Марія Колеснікова, яка зникла в Білорусі напередодні, знайшлася. Член Координаційної ради опозиції зараз в одному з мінських СІЗО. Раніше затримали її колегу по раді Максима Знака, а також її адвоката Ілю Селея. Вони у слідчому відділку, про таке повідомляє правозахисний центр «Весна». Саму ж опозиціонерку підозрюють у спробі захоплення влади. Її арештували. Я думала задержання. Сказав, що вона під арестом. По статті 361, частина 3. От це з його слов було сказано. А от Дональда Трампа висунули на Нобелівську премію миру. Його кандидатуру подав один із норвезьких депутатів. Він надіслав листа до Нобелівського комітету, де похвалив американського президента за вирішення затяжних конфліктів у всьому світі. Каже, той зіграв ключову роль у встановленні миру між Ізраїлем та Арабськими Еміратами, також допоміг вирішити суперечки Індії з Пакистаном та Південної Кореї з КНДР. Норвезький депутат переконаний, Трамп став першим президентом США за майже 4 десятиліття, який не починав війну і не втягував Штати у міжнародні збройні конфлікти. Найбільша пожежа за всю історію штату. У Каліфорнії палає більше 800 гектарів лісу. Люди втікають на своїх автівках крізь вогонь. Більше про цю та інші пожежі, які шокували світ, дивіться у нашому огляді. Найбільша пожежа за всю історію штату Каліфорнія. Вогонь охопив 800 тисяч гектарів. 40 тисяч людей вже евакуювали. Ще 38 мільйонів жителів Сполучених Штатів отримали повідомлення про евакуацію. Рятувальники кажуть, попередили заздалегідь, бо якщо вогонь наблизиться впритул, у людей буде лише 20 хвилин, щоб лишити свої домівки. Частина людей вже виїжджають крізь вогонь на своїх машинах. Нові лісові пожежі виникають швидше, ніж встигають гасити старі. У вогні
уся західна частина США. Масштабна пожежа у таборі для мігрантів у Греції. Трагедія сталася на острові Лесбос. Поселення Морія зайнялося вранці. У цей час у таборі були понад 12 тисяч біженців. З них 35 хворі на коронавірус. Їх встигли евакуювати у безпечне місце. Вогонь зруйнував намети та контейнери, тож люди лишилися без даху над головою. Слідчі встановлюють причини займання та кількість жертв і постраждалих. На острові уряд на 4 місяці запровадив надзвичайний стан. А голова німецького МЗС закликав Європейський Союз якнайшвидше допомогти Греції. Лідер гонки з розробки вакцини проти коронавірусу призупинив усі клінічні випробування. Тепер її перевіряють у відповідному комітеті. Тим часом хворих на ковід стає більше. До прикладу, до маскового режиму повертається через це Чехія, а Україна може повністю потрапити в червону зону, бо за останню добу небезпечний вірус виявили у більш аніж 2,5 тисяч людей. Детальніше про ситуацію з захворюваністю і про те, чому англо-шведська компанія зупинила випробування препарату проти смертельної інфекції, розкажуть наші журналісти. У червону зону може потрапити вся Україна. Такий сценарій подій не виключають у МОЗі, якщо епідемічна ситуація погіршиться. Вважають, що перефарбування в червоний країни стримає зростання захворюваності. При цьому уряд і надалі планує рухатися по шляху адаптивного карантину, щоб не обмежувати роботу бізнесу. Київ, Харківщина та Тернопільщина – ці регіони лідирують за кількістю людей, які захворіли на COVID-19. За останню добу від коронавірусу в Україні померло 45 людей. У понад 2,5 тисяч діагностували COVID. Підозра на недугу лише впродовж доби з'явилося понад 3 тисяч українців. Найменший приріст інфекції у Полтавській та Миколаївській областях. Англо-шведська фармацевтична компанія призупинила усі клінічні випробування вакцини від COVID-19. Причиною стало зараження коронавірусом одного з добровольців, якому вводили сироватку. Компанія розробляла апарат разом з Оксфордським університетом і була лідером гонки за вакцину проти ковід. Діяльність зупинила, аби спеціальний комітет перевірив, чи безпечна речовина. Наразі вакцину проти коронавірусу продовжують розробляти ще 8 компаній. У Чехію повертається масковий режим, адже за останню добу в країні новий рекорд. На коронавірус захворіли більше 1000 людей. Раніше ця цифра не перевищувала позначку 800. Через різкий приріст інфікованих тамтешній уряд зобов'язав усіх носити маски в громадських приміщеннях, супермаркетах і транспорті. Також в Україні створили систему, яка оцінює розповсюдження коронавірусу в чеських регіонах. А от у Молдові спалахнув скандал навколо заяви головного епідеміолога. В ефірі одного з телеканалів він сказав, що ковід вбив тих, хто і так був тягарем. Додав, що коронавірус забрав життя людей, які боролись з останніми стадіями раку, діабетом та мали проблеми з серцем. Вислів обурив жителів Молдови. Опозиційні партії та екс-міністр охорони здоров'я країни одразу почали вимагати відставки головного епідеміолога. Пізніше він виправдався, сказав, мав на увазі, що такі хворі тягар з медичної точки зору, а не з соціальної. Після цього зажадав його відставки і президент Ігор Додон. Урешті-решт головний епідеміолог вирішив залишити свою посаду. Президент Франції під час виступу перед студентами зняв маску, аби прокашлятись, пояснив, щось вдихнув із засобу захисту, потім випив води і попросив дати іншу, тоншу маску. Такий вчинок Макрона викликав неоднозначну реакцію користувачів. Кажуть, французький президент нарешті пройшов те, що змушені терпіти вчителі в школах. Однак викладачі не кашлюють у кулак, і поруч із ними немає тих, хто може забрати брудну маску і видати чисту. А ще їм нікому подати воду. І при цьому всьому вони ризикують отримати штраф. Анастасія Левченко для Апостроф ТВ. Шкільні побори, цькування і приниження дітей як однокласниками, так і вчителями. Це часті причини скандалів у школах. Коли дитину намагаються витіснити з класу або просять батьків здати по кількасот гривень, відстояти їхні права нікому. Тож вони навчилися робити це самотужки. Так і народилася організація «Батьки СОС», яка за кілька років змогла змінити всю систему освіти. А починалося все з чергового скандалу, коли зі шкільної каси раптово зникли 170 тисяч гривень. Про це далі у сюжеті Юлії Гунько з циклу «Тригери змін».
як мама завжди виконувала все, що говорили в школі. Колись киянка Альона Парфьонова слухняно здавала гроші на усі потреби школи, поки зі скарбниці не зникли 170 тисяч гривень. Про таке директор сама зізналась на батьківських зборах. Мені так було дивно, коли 60 жінок, єдиний висновок, який зробили, що треба мовчати, нічого не говорити, здати ще по 300 гривень, щоб перекрити ось цю втрату коштів. Керівниця додала, тепер усі гроші батьки здаватимуть у благодійний фонд юриста райуправління освіти. Тоді батьки розділилися на два табори. В школі повинні знаходитися гроші. Як глава радіоцтва? 18 років знаходилися, зараз не можуть знаходитися. Що у них случилось? У денег, так. Ну пропали. Альона написала заяву до поліції, допоміг їй у цьому юрист Роман, а згодом чоловік і сам став свідком булінгу у школі. Однокласницю його сина перевели до іншого класу, бо та роздала дітям диски. Диск називався що-то там «Як зачать і воспитать генія». А одна з мам подивилася цей диск. Ось, і там розказували, що таке, який там жіночий цикл, там, що треба робити. Ця мама була дуже сердита і сказала, що припиніть оце таке, і треба прибрати і цю маму, і її доньку з класу. Наша мета була спочатку, щоб ту дитину повернули в клас. Якби повернули. За їхню активність Альоні та Роману з усіх боків почали сипатися погрози та скарги. На наш бізнес було за рік написано 56 скарг. На все, що тільки можна придумати. В школі теж на цих дошках оголошень розміщували, там, що треба прибрати цих дітей і цих батьків зі школи. Це їх не зупинило. У мережі зареєстрували групу «Батьки СОС» і почали відкрито розповідати, що коїться у школах. Хабарі за вступ, булінг, розтрата бюджетних коштів та безліч благодійних внесків. Нам не залишилось нічого іншого, як почати вивчати освітнє законодавство. Зусилля не минули марно. Директорів шкіл, де навчалися діти Альони та Романа, звільнили, а група у соцмережі переросла у громадську організацію. Вже 6 років вони допомагають боротися з поборами у школі, відстоюють права батьків та школярів. Какого чорта ви привлекаєте постійно к себе увагу? Какого чорта? У мене вопрос. Я тебе научу любити Сумську область. Цей аудіозапис облетів чи не всю країну. Так вчителька черкаської школи розмовляє з п'ятикласниками. Налякані батьки звернулися до директора. Той і пальцем не поворухнув. Втрутилися батьки СОС і зрештою вчительку звільнили. А скандал із тортом у харківській школі обурив всю країну. В групу «Батьки СОС» вчитель закинув пост з такими словами. От є отакі батьки, які хочуть там на шару поїсти, щоб їхня дитина їла торт. От що робить з такими батьками? Дівчинку єдину на святі не пригостили тортом і не дозволили піти з класу, а змусили дивитись, як однокласники його їдять. Мама однокласника начала всем подходить и рассказывать, что мои мама и папа не сдали деньги. Я уже знала, что меня точно не отпустят. Потом я заплакала. Саме Роман та Альона розповіли цю історію у соцмережах. Тоді її підхопили журналісти. Після розголосу директор школи отримав догану. Класного керівника відсторонили, а батьківський комітет розпустили. Батьківський комітет. Це ним завжди прикривали абсолютно всі безглузді рішення, які були у школі. Тепер кожна родина у школі має право голосу завдяки тому, що змінили застарілий закон про середню освіту. Відбулися ці зміни, зокрема, і завдяки батькам СОС. Освіта і досі лишається однією з найкорумпованіших сфер в Україні. Щороку кожен п'ятий батько змушений давати хабар, аби влаштувати дитину до школи та дитсадка. Протидіяти поборам вирішили самі батьки. Які визнають, зроблено багато, але щоб змінити систему, зусиль треба докласти ще більше. У наступному сюжеті ми розповімо вам про тих, хто вимагає мінімальних зусиль від кожного з нас, аби наші міста і наша країна перестала жити у смітті. Перш за все, це тому, що на ньому можна непогано заробляти. Вже завтра у новинах на Апостроф ТВ. Юлія Гунько, Сергій Прядка, Ярослав Олійнійчук для Апостроф ТВ. Гіппопотамиха, довгожителька Таїланду, відсвяткувала ювілей. З нагоди 55-річчя їй влаштували святкову вечірку і почастували велетенським тортом із фруктів. Привітати ювілярку зібралося чимало відвідувачів. Гіппопотамиха на ім'я Має Малі, тобто мати Жасмин, найстарша представниця свого виду в Таїланді. Її нащадки живуть у зоопарках по всій країні. І це всі новини на цю хвилину. Зі свіжою добіркою я повернуся в цю студію.